вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гості нашої студії Богдан Єгоров, ректор Одеської національної академії харчових технологій, професор, і Мар'яна Кашкано, відповідальний секретар приймальної комісії Одеської національної академії харчових технологій, кандидат технічних наук. Доброго вечора. Ми раді вітати вас в нашій студії. Твої знання, успіх та впевненість. Одеська національна академія харчових технологій. Така невеличка рекламна пауза, і ми починаємо. Початок грудня. Ми з вами зустрічаємось в цій студії, і, наскільки я розумію, будемо говорити і про вступну кампанію також. Чому саме зараз ми зустрічаємось? Ми готуємось вже вступати до вашого вишу? Вчитися ніколи не пізно, і приймати рішення для покращення свого життя ніколи не пізно. Але... дійсно, грудень – це саме той період, коли наші майбутні абітурієнти обирають не просто вищі навчальні заклади, вони обирають тести для зовнішнього тестування, щоб за її допомогою потім вступити до певного вишу. У нас є свої тести, свої вимоги, і ми хотіли б розказати не про це. Це можна знайти на сайті нашому, в наших правилах прийому, а… ми сьогодні подорожуємо Україною, і не тільки по Одеській області, а й по сусіднім регіонам їздимо, тому що ми шукаємо талановиту молодь. Ми шукаємо тих, кому не байдуже майбутнє нашої країни і його особисте також. Тобто ми шукаємо тих людей, які за допомогою освіти, яку отримують наші Одеські національні академії харчової технології, зроблять своє життя успішним, а свою країну процвітаючою. Ну добре, а в чому особливості вашого навчального закладу? Чим він відрізняється від багатьох інших, які є і в Одесі, і в цілому в Україні? Є багато відмінностей. Ну, починаючи з адреси і зовнішнього вигляду. Подивайте, адреса. Адреса Канатна 112. Да. Відома нас, вулиця. Відверто кажучи, дуже легко знайти в Гуглі, просто «Онахт». Або десь канцелярія харчових технологій, і все, одразу бачиш. В чому відмінності? Дійсно, відмінності є, як і у кожної людини, так і у такого потужного колективу, як наш. І ми, порівняно з іншими колективами, маємо свої особливості розвитку. Пишаємося тим, що, по-перше, ми виникли нестандартним шляхом. А як це? А тому, що 90% вищих навчальних закладів були засновані у вигляді відпочкування, як відбронькування, якщо можна українською сказати, від інших вищих навчальних закладів. Якісь факультети, якась кафедра відділилися і утворили вищий навчальний заклад. Більшість історії наших навчальних закладів України. Ми були засновані в 1902 році, ні від кого не залежачи, а виключно по рішенню зернопромисловців півдня України, які розуміли, що потрібно мати своїх власних фахівців, тому що на той час, між іншим, всі фахівці були виходцями двох училищ, відомих на весь світ. Це Берлінська школа мукомелів і Бухарестська школа мукомелів. І ми були засновані як мукомельний вищий навчальний заклад, спочатку як училище, потім як технікум, потім інститут, але дуже цікаве училище. Часом зростало. Покажіть мені ще одне училище в історії нашої країни, де б першим керівником, ректором був доктор технічних наук, професор, ще й в той час, в 1902 році професор Кнаббе, засновував нас. І ось з того часу зернові технології – це не єдина, хоча це основна наша спеціальність, тоді вона була одна, сьогодні у нас 42 спеціальності. 42. Із них тільки 14 харчових. Всі інші – це супутні, це інші галузі нашої економіки, промисловості. І кожен, хто мріє про успішне майбутнє, може собі обрати будь-яку із цих професій. Вони всі витребувані. От у нас зараз була ярмарка вакансій нещодавно, і дуже цікаві дані я отримав, що профільні підприємства, харчового профілю, наприклад, беруть на роботу не тільки харчовиків. Холодильщики беруть, механіки беруть, автоматчики беруть, IT-спеціалісти беруть, бухгалтери беруть, економісти беруть, менеджери беруть. Тому що потрібні люди, які були б адаптовані до виробничих умов і вміли реалізувати саме головне – поставлену мету керівниками або власниками підприємства і добитися відповідної і рентабельності та успішності всього підприємства. 1902 рік.
Це ж понад 100 років в вищому навчальному закладу. За цей 114. Час, за цей час, я так розумію, такі традиції склалися потужні, і ви маєте відповідати такому поважному віку. Що цікавого відбулося останніми роками, враховуючи те, що останнього разу тут, в цій Миколаївській студії, ми з вами зустрічались кілька років тому. За цей час, я так розумію, ну не може вищий навчальний заклад такого рівня стояти на місці, але не може забувати про своє коріння, свої те, що традиції. Ми не стояли, це точно, тому що ми з вами особисто зустрічалися два роки тому, але в цій студії ми були і минулого року. Так що ми не стоїмо. Ну, тим не менш, за рік дійсно, теж що, щось мало змінитися. Особливістю розвитку нашого вищого навчального закладу є те, що ми покладаємося як на традиції і їх збереження, примноження, так і на інновації. Саме цей баланс традицій та інновацій і створює цей коктейль, який є Одеською національною академією харчових технологій. Мені особливо подобається Одеська. В Одесі, мало того, що в академії є певні традиції, ще в Одесі є такі суто одеські у нас традиції. Чудові традиції. Ви знаєте, я от зараз переб'ю зовсім не до нашої програми. От буквально 3 дні тому я їхав в театр з дружиною, сіли в таксі, викликали таксі, сідаємо, і молодий чоловік, років 32-33, ми їдемо, і він питає, вас куди? Я кажу, ну, український театр. А що там буде? Я розказую, там, прем'єра. А це не мускомедія? Я кажу, ні, ну, мускомедія, там сьогодні йде оперета. І він мені задає питання, 32 роки приблизно. А в чому різниця між оперетою і от звичайним театром? Я йому розповідаю, ну, оперета – це оптимістичний сюжет. Там співають, танцюють і розмовляють. А звичайна п'єса – це тільки розмовляють і рідко співають. А опера – там тільки співають. Ага, він послухає, я кажу, а ти в театрі був взагалі? Ні разу не був. А скільки живеш в Одесі? 8 років. Я кажу, почни з оперного театру. Це по-перше. А по-друге, коли вже розраховувався, дружина вийшла, йому кажу, слухай, молодий чоловіче, запам'ятай, ті, хто читають книги і ходять у театри, управляють тими, хто лежить на дивані і дивиться телевізор. Я перепрошую наших телеглядачів, вони сьогодні дивляться нас, але я сподіваюся, вони не лежать на дивані. Це не просто так. Вони сидять. Да, це не просто так, але особливості дійсно є, традиції, інновації і в першу чергу це креативний дух. Ну, сьогодні таке модне слово, а взагалі-то творчий. Творчий дух по-нашому. Дух творення. З 1902 року у нас розвивалися різні кафедри, різні спеціальності. Ну, скажімо, у 50-х роках минулого століття у нас була відкрита спеціальність атомна енергетика. Угу. Харчовий вуз, ми тоді були просто технології зерна інститут. І у нас була атомна енергетика. Ну, і приховували. А як це пов'язане? Ну, ми готували фахівців, у нас була можливість, у нас була основа, фундаментальна основа. Лабораторії, фахівці. І готували фахівців для атомних електростанцій. Потім передали політех. Нам передали харчовиків з інших вищих навчальних закладів. В 68-му році ми стали повномасштабним харчовим вищим навчальним закладом. А нещодавно у нас знову були переміни. От ми з вами недавно, чи давно, вже 2 роки тому бачились. Ми приєднали Одеську державну академію холода. Вона війшла до нашого складу, як окремий інститут. Мало хто помітив в Україні, тому що це було по взаємній згоді, колектив розумів, що відбувається, там була певна загроза над цим вищим навчальним закладом. І ми об'єдналися. І на сьогоднішній день, я можу сказати, це дуже успішний інститут, інститут холоду, кріотехнології та екоенергетики імені Мартиновського в складі нашої академії. У нас іще є інститути, технологічний інститут харчової промисловості імені Ломоносова. Ми колись носили його ім'я взагалом. Сьогодні це один із інститутів нашої академії. Це інститут механіки, робототехніки та автоматизації та робототехнічних систем імені Платонова, інститут прикладної економіки і менеджменту імені Вайнштейна. От 4 наукових інститути, які об'єднують зусилля науковців багатьох кафедр, студентів, генеруючи ідеї, здобуваючи гранти, здійснюють наукову діяльність. Тому що наукова робота – це якраз та відмінність нашої академії порівняно з іншими вищими навчальними закладами, як головна складова формування фахівця майбутнього. От подивіться, сьогодні які характеристики, їх дуже багато,
а водночас і не так багато, які висувають роботодавці перед нашими випускниками. Чим має володіти наш випускник? Ну, порядність зрозуміла, так? Має бути здоровий. Ніхто не хоче, щоб він був на лікарняному весь час, так? А потім починається. Аналітика. То за здоров'я ви теж відповідаєте? А як же? Аналітика. Далі аналітика. Уміння виробляти, прогнозувати рішення. Правильні рішення. Причому на альтернативній основі. Тобто, порівнюючи декілька варіантів. Це можливо тільки завдячуючи навичкам, які здобувають наші студенти протягом наукової роботи. Тому що існують дві моделі. Одна модель – це навчальна модель, коли тебе просто натаскують на якесь питання, тебе його навчають, ти вже вивчив, все, пішов, здійснюєш його. Але ти не знаєш тільки, як вирішити це питання. У вас інший підхід. Інший. Ми ставимо проблеми, намагаємося ці проблеми вирішити разом зі студентами. Студент приймає участь, бере участь у вирішенні наукової проблеми. І хай ця проблема буде не світового масштабу, а можливо регіональної, зовсім маленько, але він розуміє, що він це робить вперше. І таку можливість, мислення розвиває. Таку можливість ми даємо всім. Не всі, безумовно, її реалізовують у повному обсязі. Це теж правда. Я не буду говорити, що на всі 100% студентів є відмінниками. У нас різні студенти, і я їх всіх поважаю, і у всіх різні причини. Чому він успішно? А скільки студентів у вас загалом? У нас 10850 студентів до зимової сесії. До. Після сесії, як зазвичай, менше, ви знаєте. Але це разом з денною заочною формою навчання в академії і разом з нашими 4 коледжами, які входять до складу нашої академії. Ага. А давайте кілька слів про фахівців. Ви говорили про наукову роботу, про потужний колектив. Які вони фахівці, які у вас викладають? Ви знаєте, я ними пишаюсь, тому що кожен із них – це окрема доля, окрема професійна кар'єра. Але що їх всіх об'єднує? Ну, по-перше, патріотизм до академії – це дам. Але інше, і те, що відмінність порівняно з іншими вищими закладами, тому що наші фахівці, наші викладачі мають зобов'язання, і вони це дійсно роблять. Кожні 2 роки вони стажуються на промислових підприємствах. Це не просто теоретики. Це так. Практики. 10 років тому я особистим прикладом поставив завдання. Щось. А ви хто за фахом? Я технолог зберігання переробки зерна. Інженер-технолог за фахом. Побудував 11 заводів. Різної потужності. Від маленької до великої. Різного спрямування, але всі пов'язані з зерном і комбікормами. І можна говорити теорію біля дошки, скільки хочеш. Але коли ти будуєш завод, як консультант генеральний, то ти розумієш, ти відповідаєш від фундаменту, від цвяха до випуску першого кілограма продукції. І за людей, і за все. Фахівці такі самі. І тоді ти починаєш розуміти зовсім інакше ту реальність того життя виробничого, на яку ми потім налаштовуємо наших випускників. І 10 років тому я запропонував колективу, що, шановні колеги, давайте так, якщо я цей шлях пройшов, я пропоную вам його спробувати, давайте будемо стажуватися, давайте, може, хтось не побудує завод, але попрацюйте в зміну з 6 ранку, 8 годин, поряд з тими, хто сьогодні стоїть біля станків, операторами, різними посадами, хто обіймає ці посади. Ви будете знати краще свою теорію, і тоді ви будете виходити до студентів, по-перше, більш упевнено раз, більше знаючи – 2. А третє, саме головне, студент тоді повірить викладачу, що він дійсно не від книжки, не від кабінету, а від промисловості. І це головна відмінність. Ну, так ми створювалися в 1902 році. І ми намагаємося цей дух сьогодні підтримати, ми відтворили його. І можу сказати, що Одеська національна академія харчових технологій за всіма рейтингами на сьогоднішній день входить в 5 найпотужніших вищих навчальних закладів Одеського регіону. А в цілому України? І в Україні в цілому входить в 40 вищих навчальних закладів із 200 топ-200. Твої знання, успіх та впевненість. Одеська національна академія харчових технологій. Де ви можете побачити топ-200, то у нас 350 вищих навчальних закладів, але проводиться конкурс топ-200. І серед цих 200 ми в 40-ку весь час попадаємо. Ну, тому це високий рейтинг. Це високий рейтинг, але ми прагнемо до більшого, тому що ми бачимо перед собою нові перспективи, нові шляхи. І кожен раз ставимо мету далі від того, що ми сьогоднішній день маємо. Добре, скажіть, а що вас пов'язує з Миколаєвом?
От ви кажете, дуже багато що? Чого. Не лише ну, по-перше, область. В Миколаївщина, вона відома своїми харчовими підприємствами. Ми тісно співпрацюємо з дуже багатьма із них. Ну, скажімо, лідер Миколаївщини і України – це сільськогосподарське підприємство «Ніболон». Його засновник і генеральний директор – це Водотурський Олексій Йосипович, наш випускник. Ми пишаємося такими випускниками, тому що саме вони створюють славу вищого навчального закладу своєю історією, своїм життям і своїми здобутками та успіхом. Багато харчових підприємств, багато партнерів у різних сферах і у освіті теж, між іншим. У нас немає такої конкуренції, як, скажімо, у бізнесі. Сьогодні, між іншим, до вашого ефіру, до нашого ефіру, ми були в гостях у мого друга і людини, яку я дуже поважаю і беру приклад, і вивчаю досвід його, це Шибанін В'ячеслав Сергійович, ректор Миколаївського національного аграрного університету. От сьогодні я знайомився з цим університетом, ми знаємо друг друга вже багато років, і я весь час вивчаю щось новеньке, він приїздить до нас, я приїжджаю до нього, нас пов'язують дружні стосунки. І я вважаю, що якраз ось така співпраця, вона здатна показати нам, по-перше, що ми не треба посипати голову пеплом. Знаєте, нам весь час кажуть, все погано, все недобре. Ну, дійсно, подивися телевізор, і що в нас доброго? Які в нас новини гарні, крім нашої з вами сьогоднішньої передачі? Да? Погоджуюсь. Тому не потрібно так. У нас багато є цікавого. Навіть за ці складні роки, коли і війна, і така обстановка державі, соціально-економічна напруженість. А у нас є багато побудованих нових підприємств. У нас є багато здобутків найвищого рівня. Чомусь ми про них не розповідаємо, бо нам завжди кажуть, це вже реклама. От щось погане, це, будь ласка, в першу чергу не в ефірі. А щось хороше, це реклама. Давайте говорити про хороше. От сьогодні я хотів би сказати про це хороше. У нас є якісна вища освіта. І коли мені говорять, що в нас в державі є неякісна, я теж погоджуюсь. Є, тому що наша країна – це країна контрастів. У нас є надзвичайно якісна вища освіта і є не надзвичайно неякісна. У нас є надзвичайно якісні фахівці і є, які ну, не виправдовують жодних сподівань. Ну, такий час, мабуть, настав. І наша з нами мета – це залучити на навчання найкращих, випустити найкращих і робити з їх допомогою найкраще. В нашій державі тоді і життя буде покращуватися. Ну, добре, можливо, треба поговорити більш конкретно про те, кого ви навчаєте, кого ви запрошуєте і які умови для навчання ви даєте своїм ну, абітурієнтам. Дуже коротко скажу, тому що у нас 42 спеціальності. Як ви розумієте, якщо я зараз вам розкажу про всі ці спеціальності, їх так багато, що це займе дуже багато ефірного часу, на сайт заходимо в Google і пишемо «ОНАХТ» або «Одеська національна академія харчових технологій». Попадаєте одразу на наш сайт, там все є. Але 42 спеціальності – це дуже широкий перелік, широкий вибір на будь-яку вимогу. Чи то економічне спрямування, там 6 спеціальностей, чи то IT або автоматизація та інші спеціальності, пов'язані з цією сферою. Крокуєте або технології. З часом. Все, що завгодно. Інше, що хотілося б зазначити от більш конкретно, це те, що зараз треба обрати правильно тести. Дуже прикро, коли люди приїжджають, батьки приводять свої діток і кажуть, ми не можемо подати до вас документи. Я кажу, чому? Ну, ми не ті тести здали. Коли ж ви були тоді, коли ви подавали заявки на тестування. Тобто сьогодні наступає той період, тому що грудень і січень майбутні абітурієнти повинні будуть вибрати, які вони тести мають здавати, а від цього залежатиме їх вибір вищого навчального закладу. Ну, а про умови я можу сказати тільки одне, що у нас є всі умови для того, щоб випустити високоякісних фахівців. Гуртожитки є. Є дві бази відпочинку. Одна на річці Південний Буг, друга в Чорноморці на березі нашого Чорноморя. База відпочинку для студентів. Да. Ну, добре. Правильно. Так. А вони там ще й працюють, не тільки відпочивають. Так що це така реклама, знаєте. Ми їм вдячні, вони допомагають нам розвивати ці об'єкти. У нас спорткомплекс один із найкращих в місті Одесі з плавальним басейном. 8 гуртожитків, 8 навчальних корпусів. Ну, для керівників, хто розуміє, що це, 178 тисяч квадратних метрів навчальних площ. Це багато, це дуже багато. Це 33-я буде зараз відкриватися у грудні. 32 сучасні лабораторії. Ну, ти. Наукові.
де наші студенти проходять також курс навчання. Тому що ми ставимо перед собою завдання. Студент повинен бачити не тільки те старе, що було колись, тому що фізичні принципи світу мало змінюються, ви знаєте. Ну, закон ОМА, що можна змінити? Він і залишиться законом ОМА. Будуть якісь, можливо, якісь нові його трактування. Але прилади, вони повинні бути сучасними. І от ми взяли за концепцію 10 років тому створювати лабораторії такі, де б студент працював на обладнанні, яке найбільш поширене і часто зустрічається на виробничих підприємствах. Це скорочує термін адаптації студента у виробничих умовах. Добре, давайте пані Мар'яні дамо слово. Пані Мар'яна, особливості вступу наступного року, чим вони відрізнятимуться від тих, що були ще в цьому році? Є певні зміни, вони вже затверджені Міністерством освіти і науки. Ну, щодо головних, це стосовно ЗНО, дуже важливо зараз вибрати перелік предметів для вступу. Обов'язковим є українська мова та література. Другий предмет є також обов'язковий, він встановлюється вищим навчальним закладом. А третій пропонується на вибір абітурієнта. Який ви вимагаєте? В залежності від спеціальностей. Ага. Тому я раджу нашим абітурієнтам заходити на сайт приймальної комісії onaft.edu.ua. У нас є розділ ЗНО 2017, де є всі 42 спеціальності і перелік ЗНО необхідний для вступу на них. Також хотілося б порадити звертатися до нашого відділення підготовчого, яке готує наших абітурієнтів до проходження ЗНО, до успішних результатів і підвищує можливість вступу на бюджет. Крім того, випускники наших курсів отримують до 10 балів на інженерно-технічні спеціальності. Це доволі серйозний результат і іноді буває вирішальним при вступі саме на бюджетне місце. Крім того, у наступному році дійсними будуть сертифікати ще й 2016 року. І хочу також зазначити, що, на жаль, скоротилася максимальна кількість спеціальностей, це теж варто пам'ятати. Їх буде лише 4, а кількість заяв 9. Тобто необхідно... Це про що йдеться? Це про вступ на перший курс ступеню бакалавра. Максимальна кількість спеціальностей, куди одночасно можна подати? Куди одночасно можна подати заяви. 4 спеціальності різні, 9 заяв максимум. Це, якщо ми говоримо про спеціальності з бюджетною формою навчання. Заочна, контрактна, вибачте, не обмежується. Ну, добре, які документи треба, коли, чи є якісь кінцеві терміни, коли треба подати документи до вас? Приймальна комісія почне свою роботу з 12 липня і до 26 липня включно ми будемо приймати заяви, це по всій Україні. Але необхідно звернути увагу на те, що вже 29 червня, за 2 тижні до початку вступної кампанії, абітурієнти матимуть можливість реєструвати власні електронні кабінети. Це дуже важливо, це, на нашу думку, дозволить більш ефективно і більш скоріше оброблювати ці заяви. А вже з 12 липня абітурієнти, відповідно до інструкції, будуть додавати свої електронні документи, скановані копії і подавати саме заяви на ті чи інші спеціальності. Я школу закінчила 20 років тому, я зараз сиджу, слухаю і цікаво, як все це виглядає. А миколаївців багато у вас навчається? Так, звичайно. Є. Серед загальної кількості наших студентів, вихідців з Миколаївщини, 7,5%. Це досить суттєво. А скажіть, будь ласка, ті, хто вже мають вищу освіту, є якісь особливості вступу для таких людей, які, наприклад, ну, може, хочуть змінити свій факт? Друга вища освіта, так. Да. У нас є інститут післядипломної освіти і підвищення кваліфікації. І всім тим, хто бажає отримати другу вищу освіту, ми надаємо такі можливості. По-перше, аналізується їх навчальний план, який вони пройшли у своїх вишах, і ми виробляємо для кожного індивідуальний навчальний план за скороченою програмою, щоб вони могли отримати другу вищу освіту. Якщо людина навчалася на бюджеті у своєму виші, то у нас це буде тоді тільки контракт. Тобто, за бюджетом можна навчатися тільки один раз протягом життя. Це правила держави нашої, які встановлені законом про вищу освіту. Ну, що ж, на жаль, наш час вже вичерпано. Я сподіваюся, як вичерпано? Що... А про роботу ми нічого не сказали. Про працевлаштування. Ну, будь ласка, дуже коротко. Дуже коротко. 98% випускників бюджетної форми цього року, а також 26% випускників контрактної форми ми вже працевлаштували.
Тобто ваші випускники користуються попитом на ринку праці? Так. Двічі на рік ми проводимо ярмарки вакансій. Між ярмарками вакансій ми проводимо дні кампанії в академії. І хочу сказати, що є постійний попит на наших випускників. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Сподіваюся, що наша така розмова зацікавила миколаївських потенційних студентів вашої національної академії. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за таку цікаву рекламу. Дякую. Твої знання, успіх та впевненість. Одеська національна академія харчових технологій.